Тлянина у Харкові. Увечері невідомі відкрили автоматичний вогонь по місцевому спортклубу. Поранений бізнесмен, який саме в цей час виходив із закладу у супроводі своїх охоронців. Його шпиталізували. Ніхто із перехожих не постраждав. У місті оголосили план перехоплення сирена. В поліції припускають, це був замах саме на потерпілого підприємця. Ми працюємо з можливими очевидцями або свідками. Встановлено, що стрільба велась з іншої сторони дороги. На даний час слідчими кваліфіковано вже через статтю 15, статтю 115, тобто замах на умисне вбивство.